сейчас держим, чтобы... Что, милая, будешь делать? Ничего. Шестикласниця Євгенія Смолянікова мріє стати лікаркою. На науковому пікніку дівчинка навчилась робити уколи. Була на квесті, там карта, то десь іще. Була на квесті, там карти, шукає щось, різноманітні підказки, а тоді дають сертифікат. Ще рила пісок, аби знайти якісь останки предметів. Ще малювала. А також лікарем. Я просто хочу стати лікарем. І кололи уколи у вени та інші місця. Віра Токарєва прийшла з родиною. На локації з представниками Червоного Хреста дізналась, як почуває себе людина, якій надають першу домедичну допомогу. Як тримати руки правильно, як тримати тіло, коли допомагаєш людині, коли робиш оцей непрямий масаж серця. Коли була манекеном, було дуже цікаво, як почуває себе людина, коли, ну, правда, вона ж у відключці, так скажемо, але як її треба пересувати, як треба не робити, коли робиш непрямий масаж серця або надаєш першу допомогу, то так от для мене це було нове. Представлені технічні науки та робототехніка. Робототехніка, 3D-принтери та 3D-моделювання, роботу з графічними планшетами. У дітей, які сьогодні прийшли на 8-й причал, є змога це все подивитися та навчитися взагалі користуватися. Найбільшою сьогодні популярністю користується, напевно, робототехніка, а саме це квадрокоптери, тому що дітям дуже подобається ними керувати. Такі квадрокоптери в нашій школі діти можуть самостійно програмувати, задавати певні траєкторії для їх польоту. Позашкільну освіту представляє обласний центр туризму. Ми приймаємо сьогодні дітей, які мають змогу брати участь і показати свої перші навики і вміння, отримати їх під час майстер-класу, з таких видів, як спортивне орієнтування, в подоланні туристських перешкод, а також знайти свої перші археологічні знахідки з нашими науковцями-археологами, взяти участь в екологічних дослідах, які пов'язані з очищенням води. Головна ідея наукових пікніків – неформальне спілкування про науки. Нова локація допоможе побачити, скільки людей прийдуть на захід цілеспрямовано, говорить організаторка Марія Пасічник. Відгуки дуже добрі, постійно люди телефонують, потім до пікніків, після пікніків. Велика кількість людей, які задоволені цим. Тобто, якби аутбек є. Ми постійно знаємо, що людям це цікаво. І взагалі, коли змінювали локацію на 8-й причал, казали, як ви будете на 8-му причалі, хто не прийде. Я кажу, не прийде той, хто дійсно цікавиться. Ми побачимо дійсно не просто пересічних громадян, які просто проходили по соборні, а побачимо конкретно людей, які безпосередньо прийшли на наш захід. І, як ви бачите, немало людей, достатня кількість людей. На 8-му причалі представлено 56 локацій. Для вищих навчальних закладів це колосальний профорієнтаційний захід, для приватних шкіл це також як профорієнтація, а для людей, так скажемо, для общества необхідно залучати молодь, щоб вона не сиділа у гаджетах, щоб вона чимось займалась, або комп'ютерними науками, або тим самим мотузковими якимось різними всілякими заняттями, а не сиділи просто у гаджетах. Наступний науковий пікнік організатори планують влаштувати у травні 2020 року. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному.